Розбудовуємо громади. Разом. Від коріння сила, від землі, від коріння мудрість і відвага. Корінь в собі, як зіницю бережи, це важка щоденна справа. В світі, де змішалося усе, нації, релігії, народи, виглядає, може, і не зле, та хто ти, якщо не маєш роду? Добрий день, мене звати Марія Філанца, а вас? Дуже приємно, це українська хатина. Тут новонароджені діти знають про свої українські корені, про свої традиції, культуру та тяжке минуле. Отож, давайте розпочнемо нашу подорож. Вітаю вас на програмі «Молода діаспора». До нашої студії надійшов репортаж, який став темою нашої сьогоднішньої передачі. Давайте переглянемо. Чому мені важливо допомагати розбудовувати українську громаду в Канаді на діаспорі? Але давайте зададемо собі відверте запитання. Що би сталося з усіма нами українцями, якщо б ми не цікавилися і не підтримували б українську громаду в Канаді на діаспорі? Маю декілька питань до вас. Назвіть, будь ласка, трьох українських героїв борців за незалежність України. Українцями в душі і по суті, не підтримувати зв'язки з діаспорою, не розвиваючись, не вивчаючи свою історію, культуру і традиції, ми стаємо бездуховною нацією. А якщо нації відібрати душу, то однією державою на планеті стане менше. Оглядаючись назад за океан, я бачу, як важко зараз живеться в нашій Україні. Внутрішня руйнація та зовнішні впливи руйнують духовність та культуру української нації. То ми, молодь діаспори, хочемо об'єднатися спільною ідеєю захисту українськості. Це нам час встати і захищати наші культурні корені, тому що без них наша ідентиція буде втрачена назавжди. Тому що тут, на канадійській землі, ми маємо шанс зберігти нашу мову, традиції та мистецтво від знищення та забуття. Отож, друзі, хто за Україну? Я. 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 Настя Цар! Канада втіла в собі унікальну можливість для багатьох націй та народностей почувати себе вільно та незалежно. Використовуючи цю нагоду, я також маю можливість підтримувати свої українські корені та розбудовувати українську громаду. Я вибрала для себе шлях, який ви також можете пройти, щоб стати активним членом української громади. За давньою українською традицією, добра справа починалася з молитви. Спільна молитва, спільне хуття, спільне свячене стали наріжним каменем об'єднання української громади. Тому я підтримую свою церкву через участь в коляді, гаївках та писанкарстві. Також ми, молоді українці діаспори, маємо можливість зібратись разом, полівати та виступати на фестивалях. Я також виступаю на сценах у складі ансамблю «Україна». Ми на Blue Rest Village – це серце української громади, це наш Торонтівський Хрещатик. Україна – це наше коріння, наша надія і наснага. В Канаді ми реалізуємо наші можливості. Краще в тесті є прикладом успішного українського бізнесу. Тут ми маємо все – українські продукти, українські товари, навіть українську ковбасу. Так як кажуть, світ у свого пасує, так було і зараз є. Я маю повний доступ до україномовної освіти, що
що допомогло мені стати одною з переможниць конкурсу імені Олега Ольжича, присвяченого річниці Незалежності України. Тепер, оглядаючись назад, я з вдячністю згадую свої роки, проведені в суботній школі Цьопи Палії та цілоденній школі Святого Йосафата. Саме тому мені дуже важливо, щоб наше коріння не пропало і не загубилося у віках. Тому ми, молоді українці діаспори, бережемо спадщину та культурне надбання минулих поколінь. Зараз ми знаходимося в чудовому музеї українського мистецтва в пансіоні імені Івана Франка. Погляньте на всі ці прекрасні експонати, створені руками українців багатьох поколінь. Пансіон був заснований силами та засобами української громади. Сьогодні ним керує пані Тереня Тонкович. Українська діаспора має чим гордитися. Подивіться на багатство цих експонатів. 120 років українців в Канаді. 120 років розбудови та примноження української культури в Канаді. 120 років розбудови, служіння та обов'язку. Українці мають чим гордитися. Переймаємо традиції ткацтва, гончарства та вишивання, щоб вони залишилися не тільки як експонати в музеях, а стали живим мистецтвом. Завдання нас, молодих, зберігати цей зв'язок поколінь, оскільки культура зберігається не тільки через експонати, а через людей. Шануймо наших старших. Вони зберегли для нас українську мову, українську пісню, українські вареники. Вони влили в нас українську душу та любов до батьківщини. Покладаємо надію на маленьких українців і на нас, молодих, продовжувати розбудовувати українські традиції. Настуня, а як ти допомагаєш розбудовувати українську громаду? Я йду до української школи, я йду до української танці. Отож, не сидіть вдома, не гайте час. Цей час ви можете використати, щоб допомогти розбудовувати українську громаду в Канаді на діаспорі. Дякую за увагу! Рід, родина, батько і земля. Мама, мова, мила Україна. В цьому є твоя частинка «Я», твоя спадщина, твоя життєва сила. В тобі відродилось тисяч доль, ще мільйон падінь і звершень. В тобі народився весь народ, без вагань, у тобі, як уперше.